На одному із пішохідних переходів, який знаходиться на кільці навколо корпусного парку, вже близько 2 тижнів лежить знак «Пішохідний перехід». Діла до нього немає нікому, а полтавці, між тим, вважають його недійсним. Недійсний. Так, як чоловік лежить, значить, все, він умер. Ні, він не дійсний. Ну, не діє. Його ж не видно. Проблема ця не поодинока. За словами поліціянтів, у місті не вистачає більше 1000 дорожніх знаків. Установлювати їх має управління житлово-комунального господарства, але там відповідає нам лише диспетчер. Хорошо, я поняла, я спробую чим допомогти. Я не можу сказати, я можу тільки передати. На цьому переході лишається розмітка. Це все ж є головним вказівником для водіїв, вважають у поліції. Якщо його взагалі не видно, це не є причиною говорити, що там немає пішохідного переходу, адже там є зебра. І зебра там розміщена, величезна розмітка. Ніхто не має права ігнорувати це. Однак як діяти, коли зниклий або пошкоджений знак – єдиний засіб впорядкування руху? Інструктор автошколи Віталій Гарагуля зазначає, за відсутності будь-яких знаків водій має право ігнорувати місце потенційного пішохідного переходу. Він повинен діяти согласно правил 17-ї розмітки тих знаків, які він бачить. Ну, друга ситуація така, що пішоходи по традиції знають, що там пішохідний перехід, і вони будуть йти по цій накатаній дорозі. Оце конфлікт між водіями і пішоходами. Водій вже не бачить, що тут пішохідний перехід, він нічим не попереджений. Виходить, водій не може відреагувати на те, чого немає. Та у разі ДТП правомірність дій необхідно буде доводити у судовому порядку. Наступного дня управління житлово-комунального господарства допомогло, як і обіцяло. Знак зовсім зник. Тепер, за словами автоінструктора Віталія Гарагулі, якщо випаде сніг, розмітки видно не буде. Виходить, пішоходи опиняються в зоні ризику, переходячи дорогу там, де мають на це право. Під вечір знак все ж встановлюють. Тепер пішохідний перехід регулюється відповідно до існуючих правил.